катування, яке коштувало життя 58-річної жінки. Правоохоронці затримали останнього злочинця з групи, що вбила дружину сільського голови Стратина. Нагадаємо, у березні 2017 року четверо озброєних у масках грабіжників проникли до будинку та до смерті закатували дружину сільського голови. Зловмисники забрали 10 тисяч гривень та газовий пістолет. Від отриманих травм жінка померла на місці події. Чоловіка залишили зв'язаним у будинку. Тим не менш, одного з нападників правоохоронцям вдалося затримати у Львові. Чоловік родом з Калуша. Та ще двох поліція затримала в Луцьку і Києві. А за останнім полісменам довелося довго стежити, адже він втік за кордон. І вчора ми чекали цього моменту. Людина після вчинення злочину, коли вони розбіглися, він втік в Польщу. І от буквально перед цим пару днів ми уважно стежили за його переміщенням. Коли він прибув на територію України, нам стало 3 дні для того, щоб підготуватися. Ми його затримали. Він знаходився від вчорашнього дня в ізоляторі тимчасового тримання. І сьогодні в нього має відбуватися зараз до кінця дня санкція, де було, ну, буде визначено міра запобіжного заходу. Ми звернулися в суд, щоб міра запобіжного заходу була арешт. Загалом в поліції шукали зловмисників 10 місяців, адже ті, як то кажуть, залягли на дно. Вони змінили номери мобільних та не підтримували між собою зв'язок. Тим не менш, слідчі знайшли автомобіль, який був на місці злочину. Це значно допомогло у розслідуванні. У грудні місяці цього року з оперативними працівниками карного розшуку виїхали в Київську область. Значить, ми встановили цей автомобіль, власників цього автомобіля, оглянули автомобіль, вилучили шини. В ході проведення експертизи встановлено, що саме ці шини були в нас в Рогатинському районі. Крім того, цікаво, що цей автомобіль, один з фігурантів, який брав участь в розбої, він скоїв угон цього автомобіля в Київській області в лютому місяці 2017 року. На цьому автомобілі він приїхав сюди і на цьому ж автомобілі був скоєний злочин. Наразі зловмисникам повідомили про підозру за розбій та умисне вбивство. На вирок суду вони чекатимуть у СІЗО. Анастасія Грищук, Андрій Гаргара, телеканал 402.